такі моменти ти відчуваєш, що ти спасаєш людині життя, і як вам пояснити, це таке чувство, яке неможливо передати словами. Це просто треба відчути. Бували різні ситуації, коли потрібна була швидка допомога, і яку ми оказували. Навіть пам'ятаю один раз, ще коли тільки устроївся, ще молодшим сержантом ПФС, ми з хлопцем йшли, і там дитина впала, вдарилась головою. А мій напарник, він надав медичну допомогу. Добре, дитина почала знову дихати, і мати нас поблагодарила, так було дуже приємно нам. Мати домогосподарка, а батько працював на АрселорМіттал Кривий Ріг. Я займався карате, боксом, потім рукопашним боєм, потім знову карате. На даний момент ходжу в спортзал, займаюся тяжкою атлетикою. У 2015 році у складі зведеного загону Дніпропетровської області я брав участь у антитерористичній операції. Поїхав добровольно, нам запропонували, хто бажає поїхати, у нас є ще при міліції, хто бажає поїхати на схід держави, щоб її обороняти. Я виявив бажання та поїхав. Їздив я тричі. Один раз у місто Дружківка, селище Гаврилівка, що на границі з Донецькою областю, та селище Очеретина Авдіївського району. У Кривому Розі я себе відчуваю вдома і в безпеці, а на території Донецької області там окуповані території, які можуть в будь-який момент збільшитись або зменшитись. Кривий Ріг більш патріотичний город. Тут він повний патріотів. Я ще пам'ятаю з дитинства, коли ще до протистояння на Донецькій, Луганській області. Завжди люди відстояли свою землю, були щирими українцями. Навіть брати з тих же футбольних фанатів, які підтримали завжди свій футбольний клуб. Коли вже почалась реформа, я поїхав на співбесіду та пройшов її успішно, де зайняв посаду інспектор з озброєння. На даний момент я старший інспектор з озброєння управління патрульної поліції, де служу по теперішній час. Я старший інспектор сектору озброєння, старший лейтенант поліції Писаренко Сергій Олегович обрав патрульну поліцію міста Кривого Рогу, щоб боронити суверенітет та цілісність української держави.